Роботи з відновлення дорожнього полотна на Закарпатті тривають. Наразі активно ремонтують автошлях Т-0720, загальна довжина якого 15,5 кілометрів. Т-0720, протяжність 15 кілометрів. І напрямок сполучає дорога? Міжгір'я Синовір, то курортний напрям. Наразі ремонтники проводять роботи з фрезерування старого зношеного асфальтобетонного покриття та влаштовують вирівнювальний шар асфальтобетону методом холодного ресайклінгу. Товщина якого не перевищує 13, між 10 і 12 сантиметрів. Влаштування вирівнюючого шару КЗ, тобі ж 10-12 сантиметрів по проєкту. Працюємо. Між цими роботами проводиться ще ззаді нас влаштування узбіччя, влаштування тротуарів і влаштування знаків. Влаштовується регенерація методом холодного ресайклінгу, додавання цементної основи і перемішується, і робиться бетонна основа. Для забезпечення безпеки дорожнього руху тут зроблять горизонтальну розмітку, встановлять дорожні знаки та металеве бар'єрне огородження.